все більше і більше можновладців одягають українське. І ви яскравий представник жінки в уряді, яка носить українських дизайнерів. Ви заступник міністра економіки, самому міністру економіки, пану Абромавичусу, радили українських дизайнерів? Що ми зробили з Іриною Данилевською? Ми зробили таку цікаву акцію, вона називається «Одягни урядовця в українське». Так як просто у нас немає часу, Ірина дала вибір колекції дизайнера від Ukrainian Fashion Week, яка приїхала до нас в міністерство, подивилася, і в інші міністерства, подивилася топ-жінок. Ви підібрали їм декілька варіантів одягу. І просто цей одяг потім принесла, ми його поміряли, вдягнули, щось вибрали, купили, щось не взяли. От як виглядала ця акція? В одному з кабінетів у Міністерстві економіки влаштували такий собі шоурум української моди. Жінки і чоловіки туди приходили і влаштовували у робочий час у Міністерстві економіки примірки українських дизайнерів. Катя, я вас розчарую. Все виглядало набагато, набагато цікавіше. 10-та година вечора, Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Багато вікон вже на Грушевського, у нас темні, світяться деякі вікна. Приїжджає стиліст з Ukrainian Fashion Week, яка просто зняла з нас мірки в цей час, в 10-й годині, зовсім не в робочий час, коли вже всі ледве ходили босі, ну, тобто роздягнуті, ми вже розмовляли вечором, вирішували наші справи. Вона нас обміряла, після цього сказала, окей, ми вам підберемо декілька варіантів, я їм вам привезу, ви їх поміряєте, підійде, ви їх візьмете. Тобто немає, не треба шукати в цьому, що ми використовуємо робочий час для того, щоб себе одягати. Ну, насправді, тобто ми всі жінки, та? І то треба говорити про те, що ми жінки і нам хочеться виглядати гарно.